Я добре пам'ятаю цю напругу, яка була в ті дні до 24-го. Це була справді напруга, це була ловитва інформації різної, різноманітної. Але, звичайно, коли почалося вторгнення, то ти зрозумів, що ти знаходишся в зовсім іншому просторі, ніж те, що було до того. Перший день був важким, це точно. Але я не зможу зараз заповнити його інформацією, насправді. Це зовсім зникло все. Я думаю, що у людської психіки є якісь можливості заблокувати травматичні речі. І, можливо, це зі мною було. Я дивився, як змінюється, і як важко було майже всім моїм колегам працювати з абсолютно новою ситуацією. Мої колеги дуже багато писали і говорили про те, що вони замовкли. Вони не могли знайти мову, якою можна говорити про це. Можливо, для мене це було випадково, коли я зрозумів, що мені треба фіксувати кожну хвилинку, умовно кажучи, але зовсім іншим медіумом, ніж медіум живопис. Тому якось само по собі вийшло, що я почав фіксувати деякі речі, коли я йшов з дому до майстерні, у майстерні, через смартфон. І так вийшло, що я майже кожен день почав знімати небо. Спочатку небо. Це якась така вічна річ, з якою ти стикаєшся кожен день, в якому місці ти не був. А другою частиною, яка була постійна у мене, це була кава. Кожен ранок я знімав дві чашки каву або одну чашку каву. І це було те вічне, яке залишилося ще до воєнного часу. І залишиться після воєнного часу. Яким чином, коли я почав це посилати і викладувати у Фейсбуці, мені почали присилати майже з цілого світу мої друзі. Паризька галеристка мені перед тим, як зайти в галерею, вона випивала свою чашку і присилала мені фотографію з цього кафе, де вона п'є каву. Мої там німецькі, американські друзі, австралійські друзі, кожен ранок мій австралійський друг цілий час казав, що у вас вечір настає раніше, ніж у нас ранок, тому приходиться чекати трохи для того, щоб якось тобі відповісти своєю кавою. І так, так був побудована структура цього дня. Та небо, кава, а між ними знімалося майже все те, що по дорозі в майстерню було. Дивним чином речі ти починаєш звертати увагу на речі, на які раніше взагалі не звертав увагу. Тріщини на асфальті. Ти йдеш і бачиш тріщини на асфальті. Раніше ти просто не звернув увагу. А тут це виявляється дуже важливо. Ці дрібниці давали сенс цим головним речам – кави і небу. Вони раптом виявляли ті випадковості, які давали сенс цим вічним якимось частинам твого життя. І це продовжувалося досить довго. І мені подобалося, коли мені майже кожен день відповідали мої друзі з цілого світу відносно того, що «Привіт тобі,
моя кава тобі, п'ю каву з тобою. Ну, добре, вип'ємо разом каву, і це вже цілий день гріло тебе. Або коли приходиш в майстерню і світить сонце, і от такі плями сонця на стіні або на роботах, вони давали якусь дуже серйозну надію відносно того, що все буде нормально. Точно не пам'ятаю зараз, скільки днів там було, коли я просто зрозумів, що треба якимось чином це закінчувати. Бо ну, каву можна пити безкінечно і все одно п'єш її, але цей щоденник має закінчитися якимось чином. А тут я отримав листа з німецького видавництва, з берлінського, коли вони мене попросили, чи можливо видати цей щоденник окремою книгою. Ну окей, добре, хай буде окремою книгою. Єдина умова – це має бути українською і німецькою мовою, якщо це вже німецький видання. Треба сказати, що вони видали його фантастично здорово. Дуже добрий був дизайн. І майже все зробили, як я б хотів сам зробити. А книжка називалася «Небо над Києвом». Очевидно, мова йшла якраз про ці мої ритуал кожного дня з фотографій неба Києва, але, звичайно, це була до певної міри такий омаж Віму Вендерсу. «Небо над Берліном». Я дуже люблю Віма Вендерса і особливо цей фільм його. І, звичайно, це мені лестить, да, що назвали так цю книгу. Причому ця книга була названа набагато раніше, ніж уже дана «Небо над Харковом». Оце вже пізніше я прочитав, що у нього теж називається. Ну, а звичайно, це дуже добре, що так було названо, бо до певної міри всі ми живемо під цим небом. І незалежно від того, ти приїжджаєш, ти живеш тут або приїжджаєш ненадовго, в те або інше місце, але все одно небо над тобою вічне. І це небо над Києвом, над Берліном, над Харковом, вони поєднують всі ці міста. Дуже багато виставок зараз є. Один із перших аукціонів провів мій галерист берлінський у себе в галереї, і ці гроші пішли на Червоний Хрест наш. Одна з найцікавіших, одна з таких несподіваних речей, які я робив, це мені привезли, був аукціон, де розписувались броніки. Я попросив, щоб мені привезли бронік, пробитий з пулями. Він був, коли його дали мені, він був дуже схожий на фотографії місцевості, розбомблені або з мінами, де падають міни. Вони всі зелені поля, скажімо, зимою, вони були такими пробиті всі. І це дуже схоже було на бронік в чистому виді. Я так розумію, що він не був пробитий до кінця, але дірка в ньому була вже, у цьому броніку. Він ще навіть потом пах. Я потім окремо пересилав гроші, які я отримав за премію, там в різним людям. Любка є такий поет ужгородський, він збирає машини. Скоро в нього буде сота машина вже, яку він на фронт відправляє. Я йому досить велику суму переслав. А ще одне є такий Юра Чорноморець, він філософ і, як виявився, снайпер. Він для снайперів збирав глушники, винтовки великі. Я йому теж переслав дуже велику суму. Так що це не закінчувалося просто роботою в майстерні, а закінчувалося ще якимись речами, пов'язаними з тим, що треба допомагати фронту.
робота живописця або живопису майже ніколи не міняється. Міняються певні матеріали, з якими ти працюєш. Але основна проблематика і річ пов'язана з тим, яким чином ти співпрацюєш або співвідносишся із світом, вона не залишається незмінною. А є різниця між художником і живописцем. Бо художник – це людина, яка взагалі співпрацює з реальністю, такою, якою вона є, і описує її так, аби наші, інакше працюючи з певним медіум. Йому не важливо, чим він працює, там працює він з олівцем, там, не знаю, з гуашю, з акварелью, з темперою. А живописець працює з, я це називаю, кольоровим потоком, де ти зникаєш, по суті. Ти є просто частиною того, яким чином цей колір являє себе. І тому я називаю свою роботу, скоріше, ритуалом живопису. Тому ти приходиш кожен день, роботи мої йдуть на виставку. Я підписую такий-то рік. Вона вертається назад. І ще рік може стояти десь у кутку, а потім виявляється, що я не до кінця там все сказав. І ти знову вертаєшся до нього і починаєш працювати. І ставиться ще одна дата. Вона ще кудись на виставку йде. Вертається назад і знову переписується. А мої колекціонери, вже знаючи всю ці речі, обов'язково фотографують роботу для того, щоб більше не чіпав цю роботу, відкладає її в сторону. І тому, залежно від обставин, в яких ми зараз знаходимося, холодно, нема води, нема світла, ти вибираєш для певних умов певні формати роботи, певні матеріали, з якими можна працювати. Так, цієї зими я працював з акварелью. Потім перейшов на колаж. Просто дуже багато паперових робіт було підготовлено, і я починав з них ліпити певні ритмічні об'єкти. Це в мене ще одна із моїх примх. Я називаю це не картинами, а кольоровими об'єктами. Сам папір – це не матеріал вічний, з яким можна довго працювати. А мені важливо було знайти його, дуже важливо знайти цю концептуальну сторону. Тобто треба було взяти тільки матеріал або газети, або журнали, або програми телепередач. Тобто швидкопливні якісь речі. І вже на них працювати, приносити колір, який витікав зовсім з інших джерел. Це було щось структуровано вічне, по відношенню з швидкоплинним газетам, телевізійним програмам або речам, пов'язаним із рекламою. Ну, приблизно з цим я зараз і працюю. Все. Коли мене питають, а коли ти знаєш, що робота закінчена? На що я довго не знав, довго пояснювати, приблизно так, як я зараз. Але потім я знайшов точну формулу, як це можна пояснити, як працює живопись. Робота закінчена в перший день і не закінчена ніколи.